На Волині розкопали масове поховання військових. Братську могилу знайшли на території школи мистецтв у Ковелі. За кілька тижнів з-під землі підняли вже майже 250 останків солдатів і офіцерів Верхмату. Вони пролежали у землі 75 років. І про таке сусідство ані дирекція навчального закладу, ані місцеві мешканки гадки не мали. Як вдалося натрапити на поховання, дізнавалися наші кореспонденти. Знайшли захоронені Ковелі. І його дані жетона іменного тут і написані. Керівник пошукової групи «Захід» показує довідку з німецького архіву. На ній схема захоронення вояків Вермахту. Саме завдяки їй знайшли місце, де покоються останки солдатів та офіцерів, які загинули в боях за Ковель. 1944 рік – це період, коли угрупування німецьких військ було оточені в місті Ковель. І тут велися жорстокі бої. На даній схемі вказано місце, де був німецький солдатський госпіталь. Це теперішній готель «Ковельчанка», він біля нас. І намальована схема, по якій захоронено в братських могилах 427 солдат. Фахівці Народної спілки Німеччини догляду за військовими похованнями працюють тут уже місяць. Ексгумували майже 250 останків вояків. Завдяки ретельному підходу німців до поховань є детальні списки захоронених тут з описами поранень та причини смерті. Переважно піднімаємо солдат молодих, 25-26 років. І тут рядом госпіталь стояв от за пару метрів. Медики працювали тут і захоронення йшло в ту саму братську могилу. Таке масове захоронення у братській могилі, кажуть пошуковці, знайшли уперше у Західній Україні. Бо німці навіть під час війни ховали своїх убитих в одиночних могилах, а ще вкладали іменний жетон. Це є німецький жетон Другої світової війни. На цьому жетоні вказано підрозділ, група крові, ну і відповідно його особистий номер. Чим нижча цифра, тим становиться офіцер. По даних цього жетона в електронній системі швиденько можна знайти цю людину і знати, хто є хто. Після цього відшукують найближчу родину і передають інформацію найближчій родині про те, що знайшли рідного, який загинув в даному, в тому чи іншому місці. Розкопки тривають на території Ковельської школи мистецтв. Її працівники кажуть, навіть не підозрювали, що заклад побудований поруч з людськими останками. З 29 серпня проводяться пошукові роботи. Спочатку, як ви бачите, вони проводилися в частині зелених насаджень. Ось де, ну, принаймні, на даний час поки що нічого не порушено. Ось, але, ну, це молоді там насаджені дерева. Але сьогодні карта нам показує, що це за 3 метри до приміщення школи. Розкопки фінансує Німеччина. Пошуковці працюватимуть, допоки не піднімуть останки усіх загиблих тут іноземних вояків. Науковці запевняють, якщо знайдуть родичів ідентифікованих солдатів, передадуть їм останки. Усіх інших поховають на військовому цвинтарі у Потеличі на Львівщині. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Волинська область.